Закордонні паспорти, в яких транслітерація відмінна від транслітерації в ID-картці, з часом доведеться замінити. Про це повідомили в Управлінні Державної міграційної служби області. Такі зміни відбулися у зв'язку з оновленням програмного забезпечення установи. Найчастіше різну транслітерацію мають люди, в чиєму імені та прізвищі є літери «І», «Є», «Я», «Ї», «Ю», «Г» та «Г». Такі документи визнаються як такі, які підлягають обміну. Втім, замінити їх кропивничани зможуть вже тоді, коли закінчиться срок їх дії. Це зроблено з метою уніфікувати написання складових імені. Ці документи, які різняться, транслітерація, в яких різниця, вони залишаються чинними до кінця терміну їх дії. І будуть визнаватися недійсними або підлягатимуть обміну лише коли звернеться особа за оформленням нового документу.